Вкраду я тебе у війни, хай без сила гарчить вона. Я позичу тепла весні, понад вінцям мені тепла. Витру з місяця сірий пил, відшукаю між хмар зірки. Сивобусий, м'який ковил, вкриє рани землі гіркі. Будуть сонячні, світлі дні і замріяний зарепад. Вкраду я тебе у війни, та війна відбере назад.